Є достовірна інформація про те, що ліків від коронавірусу не існує. Про це говорять на сьогодні, принаймні. Да? На сьогодні про це говорять лікарі, на сьогодні про це говорять науковці, відповідно, офіційні джерела, наукові джерела. І ясно, що людина, яка представляється лікарем, живе в Італії, чомусь говорить російською мовою, да? Відповідно, пропонує такі засоби, які можуть, по-перше, зашкодити здоров'ю, в першу чергу, так? І, звичайно, ми всі розуміємо, що коронавірус – це вірусна інфекція. І вилікувати її за день, так, як і будь-який інший вірус, неможливо. І тим паче, що ось такі речі, які рекомендуються, да, цим чоловіком, ми маємо критично мислити і розуміти, що пари спирту там, чи інших якихось спиртних напоїв, ну, аж ніяк, да, ніколи ще не виколікували нікого від будь-якого іншого вірусу. Тому, звичайно, по-перше, ми маємо піддавати сумніву, а вже далі шукати, гуглити ім'я цієї людини, хто вона, тим паче, що вона не має відношення, як потім з'ясували, да, не має відношення до медицини. І, власне, ну, от він вважає, що саме так він може собі допомогти. Тим паче, він ні собі не допоможе, а ще й зашкодить іншим.